Таких дверей у центральному корпусі імені Івана Огієнка 5. Усі переобладнані згідно з приписами пожежної перевірки, каже проректор з науково-педагогічної роботи Олег Рачковський. Одним із пунктів припису було переобладнання дверей у сторону виходу. Це, у нас за дверима є аудиторія 306, це показник, де двері переобладнали ми один із інших приписів у сторону відкривання. У корпусі фізико-математичного факультету встановили нову протипожежну систему, говорить Олег Рачковський. Встановлена нова система протипожежного захисту із виходом на пульт спостереження цілодобовим місто Хмельницький. Олег Рачковський додає, у гуртожитку філологічного факультету також усунені недоліки протипожежної безпеки. Встановлено аварійне освітлення, демонтовано вхідні перегородки, демонтовано кармани освітлення на 2, 3, 5 поверхах. 34 порушення зафіксували під час позапланової перевірки університету працівники Головного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій області, каже начальник управління запобігання надзвичайним ситуаціям відомства Сергій Яцух. На підставі даного акту Головне управління звернулося до Хмельницького окружного адміністративного суду з позовною заявою. Порушення під час експлуатації евакуаційних шляхів та виходів. Вони частково були переплановані, двері закриті на навісні замки. На шляхах евакуації було влаштовані горючі матеріали, пластикова вагонка і так далі. Також було виявлені порушення в частині експлуатації електрогосподарства. Також було зафіксовано відсутність в частині приміщень та будівель систем протипожежного захисту, таких як системи пожежної сигналізації, системи оповіщення людей про пожежу. У Кам'янець-Подільському національному університеті імені Івана Огієнка є 8 навчальних корпусів і 8 гуртожитків, розповідає його ректор Сергій Копилов. Виховується в нашому університеті це будівлі початку 1900-х років. Якщо раніше дозволялося, що двері відкриваються у відповідну сторону, то зараз пожежники вимагають, щоб будівлі навчальних двері повинні відкриватися в коридор по напрямку руху там студентів, викладачів і таке інше. Рік тому це влаштовувало ДСНС, сьогодні воно не влаштовує. Але ми упродовж липня-листопада цього року виправили переважну більшість порушень. Судом при вирішенні і прийнятті даного рішення зазначено про те, що, керуючись чинним законодавством України, навіть якщо залишається неврегульованим одне порушення, то це створює загрозу і небезпеку для життя та здоров'я всіх працівників закладу освіти. І тому на сьогоднішній день є рішення, де зазначено про повну зупинку нашої роботи нашого університету. І на сьогоднішній день ініціюється університетом позапланова, позачергова перевірка працівниками Державного управління з надзвичайних ситуацій Хмельницькій області із метою врегулювання ситуації, що склалася. Рішення суду від 11 листопада ще не набрало законної сили. У керівництва університету є 30 днів на оскарження. Після перегляду судом апеляційної інстанції воно набере законної сили, говорить суддя-спікер Хмельницького окружного адміністративного суду Діана Гнап. Це превентивний захід, спрямований на те, щоб вони їх усунули. Це не суд не сказав зупиніть роботу, суд сказав усуньте порушення фактично. От таким чином, тому що тут якраз перевага надана життю і здоров'ю людей над правом на освіту. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельниччина.